Адмінбудинок колишніх статистики та прокуратури на вулиці Штефаника разом із допоміжними спорудами в селищі Великий Березний – один із лотів, який буде виставлений на онлайн-аукціон в рамках малої приватизації. Після рішення перенести статистику, ліквідувати в Великому Березному відділення, воно в більшій мірі пустувало. І я думаю, що правильне рішення Фонду державного майна – такі об'єкти, які не використовуються, які розвалюються, дати через аукціони на продаж. Користь буде для нашої громади, буде збережений, дасть Бог, об'єкт, буде використовуватися, відповідно, буде сплачуватися податок на нерухоме майно, буде сплачуватися податок за землю, бо наразі державні структури звільнені або їм надані пільги по сплаті земельного податку. Так що громада з того отримала ще позитив. Перший об'єкт, що підлягає продажу на аукціоні, нещодавно продали з молотка колишню ветеринарну лікарню по вулиці Партизанській. На черзі – залишки консервного заводу. Будівля колишнього військкомату, де зараз соцзахист. Загалом 10 споруд цивільного захисту в Закарпатті підлягають приватизації. Робота фонду держмайна спрямована на те, щоб максимум продати і відчужити державне майно, яке перебуває в занедбаному стані. І є розуміння, усвідомлення того, що воно вже не буде відновлено коштом держави. І потреби у державних структур в цьому майні нема. Таких одиниць майна на території Закарпатської області близько 12 тисяч. Що таке мала приватизація? Це, двома словами, це об'єкти, які вартість до 250 мільйонів гривень. Це не тільки споруди, це гаражі, це транспортні засоби, це техніка, це акції, це все, що належить державі. 7 об'єктів на суму 1 мільйон гривень пішло з молотка з початку цього року в Закарпатті. І таких у краї дуже багато. Зараз проводять їх інвентаризацію. Онлайн-аукціон малої приватизації через систему ProZorro. Продажі пройдуть 31 серпня цього року. Визначили структури і перелік тих об'єктів, які попадають під приватизацію. Потім обласна адміністрація створювала комісію. І ми на засідання комісії заслухуваємо і будемо далі заслухати всіх керівників державних установ, підприємств і визначаємо об'єкти, які можемо пропонувати на продажу фонду державного майна. Продаючи таке майно, наповнюють не тільки державний, а й місцевий бюджет. Дають нове життя спорудом завдяки ремонту за кошти інвестора. А також це додаткові робочі місця, що вельми актуально для депресивних регіонів Закарпаття.